Новий сучасний і розумний світлофор, який повинен допомогти зменшити кількість заторів, планують встановити в Чернівцях на перехресті вулиць Січових Стрільців та Руської. В чому основна суть? Приведу вам приклад. В нас зараз ремонтувалась Хотинська і доволі сильне навантаження попало на перехрестя Ярослава Мудрого Заводська. І для того, щоб збільшити пропускну здатність на Ярослава Мудрого, наш працівник мусив виїжджати туди, подовжити час роботи світлофора зеленого світла, сам це налаштовувати, думати, буде краще це чи гірше. Що зробить ця система? Дані датчики будуть щитувати навантаження руху на конкретних ділянках на цьому перехресті. Самі будуть обробляти цю інформацію, передавати інформацію контролеру. І контролер буде приймати рішення, де подовжити зелені, де зменшити, і сам буде здійснювати перепускну можливість цього перехрестя. В даному випадку це набагато вигідніше для міста, тому що будувати дороги, звичайно, дорожче, розширювати шляхи, а є такі місця, як в даному випадку тут, що це і неможливо робити. Для того ми вирішили скористатися досвідом досить прогресивних певних компаній. Це була ініціатива керівництва нашого міськчепу. І я думаю, що такі от локальні речі, вони також дозволять зменшити кількість заторів на дорогах і зробити рух автомобілями більш швидким, ніж він зараз, на жаль, є в певних місцях. Як зазначають міські чиновники, проєкт розумного світлофора на перехресті вулиць Січових Стрільців та Руської реалізовуватиметься в тестовому варіанті та безкоштовно для міста. Колеги, українські розробники, компанія погодилися це зробити. Ми з ними домовилися, що в тестовому режимі вони нам це представлять. Через місяць вони це встановлять і 3 місяці, як мінімум, можливо, більше, ми будемо тестувати і дивитися, чи є зміни, чи немає змін і як вони працюють. Фактично ми говоримо зараз про пілоти, ми на пілоті відпрацюємо всі моменти, всі плюси і всі мінуси. І тоді ми зможемо на майбутнє вже розуміти, наскільки бюджет собі зможе дозволити таких об'єктів, де можна буде сприяти розвантаженню і ліквідації таких заторів. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В рамках реалізації проєкту покращення транспортної інфраструктури прикордонних територій Чернівці-Сучава відбулося підписання контракту. З нашого боку проєкт підписав голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко. З румунської – міністр департаменту громадських робіт та адміністрування. Проєкт передбачає виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонт 17 кілометрів дороги до селища Селятин та на капітальний ремонт 2 кілометрів під'їзної дороги до контрольно-пропускного пункту в Шепоті на кордоні з Румунією. Даний проект був поданий у 2018 році. Це є дзеркальний проект в рамках співробітництва між нашими країнами. Це не просто резолюція або декларація, це вже підписання відповідно конкретного контракту, який дає можливість усвідомити, що це поглиблення нашої, реально не на словах, а на ділі, співпраці між нашими регіонами. Це реально розвиток прикордонних територій, це розвиток нашої інфраструктури. Водночас ми розуміємо, що реалізація цього проекту, саме пункт пропуску Шепіт, він дає нам можливість відкрити громади колишнього Путильського району, які зараз так знаходяться за географічним розташуванням доволі осторонь, і їм немає поки що стимулу і можливості для розвитку. А відкриття пункту пропуску, звісно, це з'являється дорога, це з'являється інфраструктура, це з'являються робочі місця. Тобто цей проект водночас і відкриватиме чи відкриє громади Путильського колишнього району, які зможуть мати можливість розвиватися. Це буде таким поштовхом. Загальна вартість проєкту майже 2 мільйони 200 тисяч євро. Причому реалізовується він на умовах співфінансування. 90% бюджету – це грант Євросоюзу. 10%, тобто 220 тисяч євро, повинні внести заявники. Головний аплікант – Чернівецька обласна рада, Сучавська повітова рада, Служба автомобільних доріг в Чернівецькій області та Буковинський центр реконструкції та розвитку. Проєкт дзеркальний, тобто під'їзні шляхи будуються із румунського боку. А оскільки вже вирішено питання із ремонтом доріг від Путили до Селятина і до Шепота, то ця ділянка стане дійсно вікном з України в Європу. Або ж навпаки. Відкриття даного пункту пропуску насправді відкриває гірським територіям не лише Чернівецької області, а й Івано-Франківської області. Тобто цей проект грає відразу на дві області. Це найкоротший шлях до Південної Європи.
Він дозволяє, якщо їхати через Порубне, це одне, а якщо їхати через Шепіт, який от буквально сотні кілометрів по кордону, то економія відстані десь близько від 300 до 500 кілометрів. І напряму відкривається шлях на Івано-Франківськ теж і транзитом через Чернівецьку область. Ми всі знаємо, що області, які знаходяться на кордоні, Чернівецька область завжди знаходилась на кордоні, завжди добре живуть. Буде дорога, яку я називаю «Вікно для гуцулів в Європу». І правильно тут сказали присутні, бо це для гуцулів не тільки Путильського, але й Вижницького району, Верховинського, я не знаю, як вони тепер пооб'єднувалися, називаються, Косівського колишнього району. Це дійсно та дорога, яка дасть можливість скоротити на десятки, інколи на сотні кілометрів шлях до Європи. До асфальтування зазначеної ділянки планують приступити вже у квітні-травні наступного року. Також прийнято звернення до Кабінету міністрів із проханням включити і самий пункт пропуску «Шепіт» в перелік пунктів пропуску, які заплановані до відкриття на 2021-2023 роки. Лариса Сергієва, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».